це, мабуть, найліпше, найбажаніше місце в Україні зараз для параплановних польотів. Весь бруд сьогодення, він якось змивається, коли ти в природі існуєш. Він, ну, це спосіб самоочищення, не знаю. Можна казати, спосіб медитації. Це просто суцільний спокій. Це один із високогірних хребтів українських Карпат. Боржава має зверху вигляд птаха, який летить. Праве крило. Воно простягається туди аж, ну, в бік міжгір'я. Інше ліве крило, воно простягається до Воловця. Хвіст закінчується найвищою точкою полонини Боржава – це гора Стій. У нас таких хребтів може, ну, сім всього. І вони унікальні, кожен з них унікальний. Ніхто ще не оприлюднював ні детальних планів територій. Лише інформація про те, що тут планується проводити зимові Олімпійські ігри. Все, що ми знаємо, це розслідування журналістів про земельні ділянки, які були куплені на виведені з державного бюджету кошти. Це, звичайно, не може не завдавати суттєвої шкоди тим екосистемам, які є на Боржаві. Це є Смарагдова долина, яка занесена в самі охоронні зони лісових масивів. Дійсно настоящими пралісами. Пралісами, квазіпралісами, які є природного походження. І вони не трогані, до них нема ні стежок, через них ніякі інфраструктури, ні електроенергія, ні газопроводи, нічого не йде. Це ще тільки природня, смачна, холодна вода при Полонинську. Ну, саме за часів вашого керівництва держінвестпроекту планувалося проєкт «Олімпійська надія 2022». Так. Скажіть, будь ласка, чому вона не була реалізована? Сюди. Ну, прекрасна ідея. Реалізована, очевидно, сталася через, напевно, події революційні. Бо інакше причин не було. Відношення ви маєте до цього проєкту. А чому ви мені питання це задаєте?
Ці ліси не отримали статусу. Знову-таки, причетні до цього є і члени партії, до якої має відношення сам Каськів, який так само ми знаємо, що має відношення до цього великого курорту. Регіонів, а також туристичних центрів. Тому що якщо Україна подивиться на рінки в Східній Європі, в Шенгенських країнах, то Карпатські гори. Форель струмкова, різні осетрові, різних там порід. Харіус, всі червонокнижні, вони тут присутні, вони тут мешкають. Так же само, якщо буде там той робитись ландшафтні зміни, та ж сама риба, вона звідси пропаде, так само забрудняться річки. Будуть зміни великі в ландшафті, і це дуже великий ризик, що пропаде річка. Пропаде, не пропаде, але обміліє річка, обміліє все. Якщо буде споруджена така, то по-любому буде вплив на цього. Мій дід, мій батько, я і мої діти надіють, що теж будуть могти безкоштовно, без ніяких заборон, піти в ліс, не збирати собі грибів, не збирати собі ягоду. Пускати бульдозери на унікальну природну територію, цінну для України, я думаю, що це навіть злочин. Природа любить спокій. І ми на цій планеті живемо не одні. Є ще багато тварин, і наше сусідство для них не потрібне.